Покровську ремонтують дороги. В другій половині квітня підрядник виконав свої гарантійні зобов'язання і прикладав асфальт там, де він не витримав зиму. Були деякі зауваження, ми це прийняли до уваги, переробили, виправили дефекти, які створилися за зиму. Тепер той самий підрядник, товариство «Агропромбуд», ремонтує покровські дороги за планами цього року. Кінець минулого тижня ознаменувався виконанням холодного фрезерування на ділянках, які визначені для виконання ямкового ремонту. З понеділка фрезерування ділянок продовжено, а на підготовлених під асфальт його вже укладають. Для покравчан справжня весна починається з ремонту доріг, тому і питання доцільності ямкового ремонту має відповідь так. Дороги потрібно, сама водій, тому що, ну, вибачте, стан, звісно. Потрібно, ми живемо, значить нам потрібно. Ремонтники кажуть, що погода сприяє, шар асфальту буде 5-6 сантиметрів і витримає навантаження транспорту. Гарантійні зобов'язання від підрядника залишились на рівні 3 років. І це при низькій ціні за квадратний метр відремонтованої дороги. По усім вулицям є значна економія коштів. Взагалі, ми проаналізували для себе, скільки ж коштував квадратний метр, ремонт квадратного метру асфальта в минулі роки, до подорожчання, до курсу долара, до будь-яких там топлива, росту ціни. У нас зараз середня ціна ремонту квадратного метра, повторюсь, трирічною гарантією, 1171 гривня. Раніше вартість ремонту одного квадратного метра з однорічною гарантією, в кращому випадку, а так іще менше, була 1350 гривень. Це декілька років назад. Минулого року був перший етап ремонту доріг в Покровську, зараз другий. Стан наших шляхів для руху автотранспорту потребує капітальних ремонтів. Але навіть у втомленому десятиріччями поганих доріг Покровську немає тих, хто був би згоден витрачати бюджетні кошти на це зараз. І про ямкові ремонти люди кажуть, потрібно, але може краще гроші на армію витрачати. Таке тяжке зараз становище, таке время, я не знаю. Всі виділяють гроші, хлопці гинуть, а вони ще виділяють гроші на дороги. Це добре, це влада. Владі великий плюс такий, що знаєте, що вони турбуються за громадян. Я задоволений, що дороги ремонтують. Навіть в Краматорську роблять, навіть поблизу лінії фронту. Ну добре, що ремонтують. Це моя особиста думка. Ремонтувати в цьому році будуть лише ті дороги, які мають стратегічне значення, а от всі інші – після завершення бойових дій. І зараз сприятливими умовами називають не тільки погоду, а й ситуацію на фронті. Торги через систему «Прозоро» пройшли по 5 вулицям. Після завершення робіт на Європейській займуться Володимирівською, Джахара Дудаєва, Давінчі, провулком Борового. Чому розпочали з Європейської? Каже, що не сама погана дорога була і в минулому році її ремонтували. Ремонтуються зараз, ви бачите, ті ділянки, які не були відремонтовані в минулому році. Вони мають вже порушення цілісності, так би мовити. Тому для того, щоб запобігти дальнішому розрушенню асфальтового покриття, виконуються дороги. І чому Європейська? Тому що вона має значне навантаження, рух. Тут і шахтні автобуси, тут і транзитний транспорт, і місцеві жителі нашої громади їздять. Поліклініка, ринок, маршрутні автобуси, повторюсь. Тому вона в першу чергу. Потім за планом, як я казав, узгодженими і з Метінвестом, тому що шахтні автобуси їздять, і з усіма службами, і медициною, всі інші дороги будуть. На цьому етапі ямково буде відремонтовано 8 тисяч квадратних метрів. Олексій Стебель каже, аби покровські дороги були в проїзному стані, їх потрібно кожні півроку ремонтувати. І на основних шляхопроводах це робитимуть за необхідністю. Наприклад, найближчим часом треба визначитися з ремонтом 4 ділянок по вулиці Гайдамацькій, бо якщо їх не зробити зараз, дорога буде зруйнована вся. І в такий спосіб закриватимуть інші найпроблемніші ділянки.